Майже боксерський двобій. Уривок із повісті щоденних Славка Хоробрика або пригоди хлопчика-міліціонера. Оксана Радушинська. Хлопці лупцювали один одного, а шпилюка стояла стовпом. Точніше, вона стояла б стовпом, якби земля не була вкрита снігом. Зате довкола боксерів збився цілий натовп роззяв, що зібралися подивитися, як хлопчаки з'ясовують стосунки, і навіть вболівали за свого забіяку. Нікому не спало на думку розборонити розбишак, аби спробувати розв'язати їхню суперечку не кулаками, а мирним шляхом. В одного вже потекла з носа червона юшка, у другого під оком розплився здоровенний синець. Проте хлопчиська, вочевидь, не мали й наміру припиняти свій двобій. Славко ще здалеку помітив на пустирищі гамірний гурт дітей різного віку і зацікавлено звернув зі звичного маршруту, аби подивитися, що ж так розважає глядачів. Вже ближче Славко Хоробрик зрозумів, що розвага має далеко не безвинну назву – бійка. «Аго, що ви не поділили?» – спробував він докричатися до захеканих войовників. Марно, ті навіть не звернули на нього уваги. «Що тут сталося? Чому вони чубляться?» Славко взявся з'ясовувати причину бійки у хлопчика, який виявився поруч із ним. «А, не знаю», – відмахнувся він від Славка, ніби від надокучливої мухи. «Їх потрібно негайно розборонити», – вирішив Славко. Проте ніхто з гурту навіть не ворухнувся, аби припинити побоїще. «Ви що, оглухнули? Розбороніть!» – крикнув Славко. «Вони ж повбивають один одного!» «Не повбивають!» – обізвався довгов'язий підліток. «Ти краще мовчи і дивися. Коли ще побачиш бокс не по телевізору, а просто під носом?» «Чи ви здуріли?» – не на жарт злякався Славко. Хлопчик вирішив не втрачати часу на балачки, а негайно діяти. Тим більше, що обидва боксери вже ледве трималися на ногах. Чим довше вони лупцюватимуть один одного, тим довше опісля лежатимуть на лікарняних ліжках. Славко щодуху побіг до тротуару, з якого завернув на пустирище. «Допоможіть! Рятуйте! Бійка!» – закричав він на ходу. Славків крик почули кілька дорослих чоловіків, що одразу ж кинулися на допомогу. Вони відтягнули забіяк у різні боки і вхопили за коміри кількох споглядачів жорстокої забави. «Відпустіть! Ми не билися! Це не ми, це вони!» Почали ті проситися. «Е, ні! Ніякого відпустіть!» – заперечили дядьки. «У міліції будете пояснювати, чому ви не розборонили бійки?» Славко дочекався, коли прибуде міліція. Розповів про подію, очевидцем якої випадково став. Зі щоденника Славка Хоробрика. 4 лютого. «Коли тебе хтось образить, це дуже неприємно. Несправедливість принижує найбільше. Але завжди можна знайти слова, щоб сказати про свою кривду, пояснити, що саме тобі не подобається. Битися – не вихід. Битися – це злочин. А стати очевидцем бійки і не спробувати припинити її, чи не викликати міліцію, бо ж інколи краще не ризикувати і не лізти поміж тих, хто чубиться.
Це також злочин. Цікаво, а коли ті двоє отямляться в лікарні, то перепросять за свою поведінку –